Ми забезпечили це. Я вважаюся усіма нашими хлопцями, які якісно позитивні. Зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність у нашому небі. F-16 в Україні.